Російська військова агресія не зупинена. Продовжуються обстріли українських збройних сил. Велика дислокація російських військовослужбовців на території України. Крим, Донецьк і Луганськ далі залишається захопленим російськими військами. Війна отримує нові форми. Це новий тип гібридної війни. Це не тільки танки, літаки і зброя. Це не тільки війна за територію. Зараз Росія розпочала війну за наші мізки. Зараз Росія розпочала війну проти західних демократій. Зараз розпочала Росія війну в кіберпросторі, в інтернеті. Зараз розпочала Росія війну енергетичну шляхом будівництва Північного потоку. Зараз Росія розпочала війну економічну, вона її, правда, ніколи і не зупиняла, через блокування українських товарів, через позови проти України в Світовій торгівельній організації і через підрив наших міжнародних партнерів. Що відбувається в Європі? Треба чесно визнати. Після Брекзиту, після виходу Великобританії, прийняття рішення Великобританії про виходу з Європейського Союзу, після низки виборчих кампаній в країнах-членах Європейського Союзу, де радикальні сили отримали певний рівень підтримки, після кількісних спроб Російської Федерації втрутитися у виборчу кампанію як Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів Америки, після військової кампанії Росії в Сирії, після того, коли Росія почала активну кампанію по підриву західної демократії, треба визнати, що сила Заходу зараз знаходиться під питанням. І тому для Європейського Союзу дуже важлива єдність, так само, як і важлива єдність для України. А для нас необхідне усвідомлення того, що в сучасних умовах у нас дуже багато союзників і партнерів, але доля нашої країни в першу чергу в наших руках. Ніхто, крім нас, не захистить країну. Ніхто, крім нас, не зробить її успішною. Ніхто, крім нас, не зробить Україну членом ЄС і НАТО. Ніхто, крім нас, окрім слів про велику українську націю, не зробить Україну великою, а вона буде великою. Тому наша позиція залишається незмінною. Наші партнери – це США, це Європейський Союз. Наші партнери – це країни Великої Сімки. І в рамках нашого міжнародного діалогу нам необхідно звільнити територію України від російських загарбників. Ви знаєте, що в країні йде доволі тривала дискусія про те, що таке Мінські угоди. Нам не вдалося чітко пояснити, про що Мінськ, але я спробую у двох словах. По-перше, моє відношення до Мінських угод. У нас було дві опції, два варіанти. Перший – поганий варіант, і другий – дуже поганий варіант. Поганий варіант – це погодитись на Мінські угоди. Дуже поганий варіант – це не погодитись на Мінські угоди. Я хочу окремо відзначити зусилля канцлера Німеччини Меркель спільно з президентом Порошенком про те, що ці все-таки угоди були підписані, і це стало на першому етапі. Угода про припинення вогню. Завдяки цим угодам ми зберегли життя багатьом українцям. Але чи є це остаточне вирішення проблеми? Якщо б воно було остаточне, то у мене питання, чому Росія тоді їх не виконала? Адже вони складаються з доволі простих пунктів. Перше, Росія повинна прибратись з території України. Друге, Україна повинна відновити контроль
над державним кордоном. І третє, Україна повинна повернутися на свої території. А коли я кажу свої території, це територія Донецька, Луганська і Крима. І тому спроби викинути Крим з цього процесу є неприпустимі. Ініціатива президента про запровадження миротворців може бути першим кроком по звільненню окупованої території Донецька і Луганська. Але я підкреслюю, першим кроком, і диявол завжди знаходиться в деталях. Саме тому Росія на випередки відправила свою резолюцію Ради безпеки ООН. Виявляєте, Росія стала великим миротворцем. Вони приймають рішення про те, щоб Україна відновила свою територіальну цілісність. Хто вірив в те, що Росія колись позбавиться своїх імперських амбіцій по відношенню до України? Україна для Росії і російського режиму – це травма. Росія для нас – це агресор. Росія для нас – це країна, де ми не є одним народом. Владимир Владимирович, ми різні народи. Ми можемо розмовляти однією мовою, але ми просто різні нації. Ми свободолюбива нація, європейська нація, яка стоїть на своїх цінностях і яка буде до останнього захищати свою свободу, незалежність і територіальну цілісність. І ми це доводили і доводимо. Наші кордони і наша недержавна незалежність є непорушною. Тому ми очікуємо на резолюцію Ради безпеки ООН. І ще раз підкреслюю, що це повинен бути перший крок, і навіть якщо станеться чудо. І Росія забереться з території Донецька і Луганська, я хотів би звернутися з цієї трибуни до наших західних партнерів. До того моменту, доки Крим не буде повернутий Україні, жодні санкції, в тому числі і по Мінському процесу, не можуть бути зняті.